Наші люди – то є сила. Завдяки нашим волонтерам постачання покращилося у рази. Ми тут, вони там, то є сильно. Кожен воює на своєму фронті. Ми боремося вже не одно століття, місія нашого покоління. Довершити то, що не зробили у свій час Сагайдачний, Петлюра, Шухевич і інші герої минулого часу. Якщо заберуть свободу слова, то ніякої перемоги не буде. Бо Путін сплатив всю націю, як не можна було краще. І схід, і захід, і північ, і південь. Звати мене Олег Кос. Позивний Кос. Воював на південному напрямку Енлавщик. До 24 лютого займався ресторанним бізнесом, робив шаурму, працював в кафешках. По спеціальності повар, офіціант, бармен. Рішення вступити до лав ЗСУ я прийняв напередодні вторгнення 23 числа, близько 3 годині ночі. Чуйка була. До мого рішення сім'я поставилася досить нормально, ніхто не заперечував. Так я, в принципі, нікого не питав. Думав підписати контракт, але пізніше вже все почалося. Повномасштабна війна і пішов на воєнкомат добровольцем. Записався і попав в 45-ту окрему артилерійську бригаду. Дуже щасливий, що попав на південний напрямок. Це було... Не міг скористатися таким шансом на козацькій землі. Бити москалів, то не могло навіть таке приснитися. На початку війни наша артилерія працювала практично з нуля. І тому були сформовані протитанкові резервні групи для прикриття гаубиц. Ми мали на озброєнні енлави, стінгери, і практично артилеристи самі себе прикривали. Попадали під обстріли. Один раз попали під обстріл, розбили наше місце дислокації. Отримав поранення, осколок везу додому. Не витягали. Чую себе після поранення досить нормально. На енлаві вчився недовго. Близько 2 тижнів інструктори приїжджали, показали, скоро схопив. Робота гаубиць дуже вражає. Оглушає навіть, можна сказати. Прикривали, щоб не виїхав якийсь танк. Прикривали небо. Так само маю навики, проходив курси, стінгером працював. Ну і що саме більше вражає? Вражає колектив, пацаняча дружба і як люди себе показують під час прильотів. Це досить потужно. Це досить для мене новий опит, і він ні з чим не порівняти. Після ротації з південного напрямку побратими почули, що я займався до цього кулінарними витворами мистецтва, можна так сказати, і попросили, щоб я приготував деякі смаколики, деякі страви. Ну і так включився, час від часу заступаю на кухню, щоб порадувати хлопців якимось такими надзвичайними хорошими стравами, які вмію готувати, що можу сказати про забезпечення продовольством. На початку війни це трошки було туго, але пройшло не так багато часу, завдяки нашим волонтерам постачання покращилося у рази. Що я не можу сказати, що хлопці голодні. Вареники, ті, що люди ліплять, відчувається, що з любов'ю, бо смачні. І чудовий асортимент продуктів, який надходить до нас від волонтерів за кордону, дає можливість мені імпровізувати над вишуканими стравами навіть у таких окопних умовах. Так само пробував готувати різні пасти, італійське болоньєзе, соусом болоньєзе. Коньок мій не виходить саме найкраще страви на мангалі. Так само цей бограч закарпатський, різні печені, м'ясо запікаємо. Харчування, забезпечення досить на відмінно. Наші люди – то є сила. Ми тут, вони там, то є сильно. Кожен воює на своєму фронті. Репертуар під час приготування їжі, ну, переважно українські пісні. Вони мене, не то що, ну, можна сказати, і надихають. Дуже люблю творчість Квітки Цісик. І під таким, можна сказати, впливом музичним мені вдається готувати страви, так скажемо, з любов'ю і з натхненням.
Я думаю, це відчувається по смакових якостях. Люблю співати, люблю читати, люблю вірші писати. Так само до війни їздив за кордон. Був у Чехії, в Польщі, в Італії. І з цих країн також прийняв деякі їхні хороші страви. Так само тут стараюся деколи їх приготувати. Щоб різноманітнити меню, стараємося готувати такі похідні страви на кшталт ухи, козацької щерби. Варили розсольник, солянку, борщ так само на польовій кухні. На вогні все смачніше. Коли димком прокопчено, то надає, знаєте, страві певного смаку такого і ізюминки. Армії не потрібно боятися. Армія не така, як колись була. Армія помінялася зовсім інакше, в кращу сторону. Годують на відмінно. Що так навіть, що вдома не годують, як годують у нас тут 45. Як бачите, повстало дуже багато людей, прийшло до Збройних сил, які займалися улюбленими справами. Всі стали на захист територіальної цілісності. Для мене особисто перемога – це свобода слова. Якщо заберуть свободу слова, то ніякої перемоги не буде. Головне, щоб люди могли жити вільно і вільно висловлюватися. Перемога обов'язково буде за нами, то не маю жодних сумнівів. Такими козаками у бригаді 45-ті, то дуже то потужно. Ласкаво просимо у 45-ті. Особиста перемога для мене – це поставити крапку життєдіяльності Московії, Росії. Ми боремося вже не одно століття. Не буде її, тоді заживемо. Це для мене, наприклад, щоб її не стало. Щоб вона поділилася на маленькі якісь свої улуси, як колись то було. Це тюрма народів. Вона так само, як Радянський Союз, залишився просто в менших обсягах. Вона не дорозпалася. І потрібно довершити. Це наша місія, місія нашого покоління. Довершити то, що не зробили у свій час Сагайдачний, Петлюра, Шухевич і інші герої. Ми мусимо ще трішки потерпіти. І пізніше, я надіюся, після цієї війни, ми заживемо так, як ми на це не заслуговуємо. Бо щось у нас так здавна повелося, що коли все добре, це українці один до одного так не досить гарно відносяться. А завжди їх гуртовує біда якась напасті. І тепер Вуйко Путін сплатив всю націю, як не можна було краще. І схід, і захід, і північ, і південь. Шановні громадяни, вірте в ЗСУ, все буде Україна, все буде чітко. І обов'язково підписуйтесь на 45-ту бригаду в соцмережах. Дізнаєтеся дуже багато ще нового. Це я вам гарантую. Thank you.